За тиждень до Великодня святкується вербна неділя. До церкви люди везуть вербове гілля, щоб зранку під час святкового богослужіння посвятити його. За легендою, коли Ісус Христос їхав верхи на віслюку, люди стелили на його шляху пальмові гілки. Це поклало початок звичаю святити гілки. А оскільки пальмових гілок ми не маємо, то святимо вербові, відповідно до вибору наших далеких предків. Цього дня люди вітають один одного, легенько б'ють свяченими гілками. Не я б'ю, верба б'є, віднині за тиждень буде Великдень. Золочів.нет